Вітаю. З вами знову пан Вовк і наша передача «Хижак тебе». Ну, найперше, хочу подякувати нашим глядачам, ті, що нам навіть надіслали дещо. Зараз покажу, що. Дякуємо. Уже це фактично сама коробочка, але спасибі вам за наші труди. Дякуємо глядачам. Сьогодні ми продовжимо малювальну студію. Як той раз нас просили про розповісти, як малювати сову. Ну, сова як представник нашого хизацького роду заслуговує на це. І розкажемо в загальному виді. Найперше, що треба, це намалювати видовжене яйце як пелюстку рослини. Ну, приблизно так. Далі нам треба намалювати гілочку, на якій вона сидить. Це окуляри впали, вибачте. Тепер намалюємо очі. Тепер ніс, точніше дзьоб. На дзьобі рот. Далі малюємо брови. Далі, ну, підрівняємо трошки гілочку. І малюємо на гілочці лапи. Тепер зіниці. Ну, це якби запросити пана Сову або Пугача, то краще б, але приблизно. Да. Ну, коротше кажучи, наступного разу спробуємо намалювати когось із наших друзів-хижаків з натури. А так, за сьогодні дякуємо за увагу. Надсилайте ваші пропозиції по майстер-класах або чомусь іншому, що ми можемо зробити як найкраще створіння в світі, як хижаки. На все добре.